В нас була б набагато успішніша держава, якби наші виборці, люди більше цікавилися політикою, політиками, громадським життям, читали програми, вивчали. Зрозуміло, що в таких країнах зазвичай важко стати президентом в вигаданому персонажу, так як є в Україні. А так як в нас люди в основному черпають інформацію з телевізора і соцмереж, то зрозуміло, що там є дуже багато викривленої інформації, специфічної пропаганди, і люди роблять висновки, не копаючи глибоко. Вони роблять висновки на емоційному рівні. Тобто от їм подобається, їм заходить, і вони будуть от так робити. А вивчати, там читати – це сьогодні не про наших виборців, ну, принаймні, не про ту частину, яка збирається голосувати за ЗЕ. Я думаю, що на хвилі протидії реваншу, бо це однозначно, я вважаю, це є реванш олігархічних проросійських сил в Україні, можуть в парламент все-таки зайти, можливо, одна-дві партії, які будуть мати виразну антиреваншистську риторику проукраїнську, які зможуть активізувати і включити в свої лави нових політиків, нові обличчя, які дійсно не мають відношення ні до одної, ні до другої сили, які сьогодні конкурують. І така сила, зокрема, на Західній Україні і ближче до центру, в Києві, в великих містах, може мати шанси стати парламентською партією. Я знаю, що декілька таких нових відносно проєктів вже формуються. І якщо так все буде відбуватися, то парламент може змінитися, але а також з іншої сторони дуже багато прийде реваншистських сил, таких як партія регіонів, фактично, оці виборці, які голосували за Бойка, за Зеленського, там є багато такої антиукраїнської, скажімо, політики, яка буде, можливо, навіть буде домінувати в парламенті. Останні кілька років нам показали певну динаміку в певних напрямках. Позитивну, так як і десь негативно. Тобто, Україна відбудеться за 5 років, я впевнений. Вона буде успішніша, безпечніша. Тут буде однозначно більше розвитку, більше правосуддя, менше корупції. Якщо прийде до влади Зеленський, дуже важко передбачити, чи за 5 років взагалі Україна, як така унітарна держава, буде існувати. А те, щоб змінилося щось дуже на краще, я думаю, що не зміниться, тому що основним рушієм змін все-таки є люди. І наскільки люди є активні учасники цих змін, не лише виборчої кампанії, а загалом беруть участь в процесах змін, настільки вони будуть відбуватися. Якщо люди інертно ставляться до змін, або кажуть, там, що реформа охорони здоров'я погана, і там Супрун погана, і дуже часто ми чуємо, зрозуміло, що великий спротив до змін є в самому суспільстві, яке не хоче змінюватися. Тому це залежить від того, чи цей лідер, який буде керувати державою, здатен буде залучити людей до змін, до реалізації цих проєктів. Тому що, на жаль, Порошенко, він недостатньо приділив цьому уваги і недостатньо молодих, нових людей, він залучив свою команду творити ці зміни.